На цих кадрах – вулиці сектору Гази після перемоги Хамасу. Радикальний рух, який обіцяв підняти свій прапор над кожним дюймом Палестини, виявився найпопулярнішою політичною силою. Раніше Хамас пропонував визволення палестинських територій шляхом знищення держави Ізраїль. Однак такого радикального лозунгу у свій передвиборчий маніфест він не включив. Той відгукувався не всім палестинцям. Але населення повірило, що бойовики зможуть поліпшити їхнє життя на тлі багаторічної ізраїльської окупації. У наступні півтора десятиліття Хамас, зосереджений в секторі Газа, знову і знову повертатиметься до ідеї знищення Ізраїлю, аж поки це не сягне кульмінації – атак 7 жовтня. Після перших потужних ударів Хамасу по ізраїльських містах цей невеличкий, однак густонаселений клаптик землі між Ізраїлем, Єгиптом та морем майже безупинно під вогнем Ізраїлю. А тепер Ізраїль перейшов і до наземної операції, щоб знищити Хамас. Ми маємо покарати Хамас за подвійний злочин, який він чинить щоденно, цілеспрямовано, націлюючись на ізраїльтян та навмисно використовуючи палестинців як живий щит. Але історія опору Хамасу не почалася лише у 2006-му. Ця організація зі складною розгалудженою структурою, частина лідерів та ідеологів Хамасу перебуває за межами Гази. Чи можна реально знищити Хамас? А ще, хто керуватиме Газою, якщо ізраїльська операція буде успішною? Це питання, на які немає простих та однозначних відповідей. Тим паче, що у сторін конфлікту кардинально різний погляд як на історію, так і на нинішні реалії. Саме тому ми поспілкувалися як з ізраїльськими, так і з палестинськими експертами, а також із тими, хто віддалік системно спостерігає за Газою, щоб скласти цілісне уявлення про вплив Хамасу та його майбутнє. Почнімо, як завжди, із базової інформації. Хамас має свої витоки в Єгипті. Він є палестинським послідовником радикальної єгипетської ісламістської організації «Брати мусульмани». У 1987 році ідея заснувати Хамас прийшла палестинському священнику Ахмеду Ясіну, який свого часу здобував освіту та ідеї радикального ісламу в Єгипті. Він пропонував свою візію поширення ісламу та звільнення Палестини. Організація визволення Палестини, головна організація, яка боролася за права палестинців, на той момент виявилася недостатньо дієвою. Аж тут з'являється рух ісламського спротиву – Хамас. Він пропонує палестинцям якісніше, хоча і більш радикальну альтернативу – повне знищення Ізраїлю та заснування ісламської держави на території усієї історичної Палестини. Насправді це не лише терористична організація, це також політичний, релігійний, громадський рух, який править територією та населенням в секторі Гази. Вони фактично захопили сектор Гази шляхом державного перевороту. Це сталося у червні 2007 року після вбивства 170 представників палестинської влади з Фатх. Вони не визнають права Ізраїлю на існування в будь-яких кордонах. Вони хочуть стерти Ізраїль з мапи світу, знищити державу Ізраїль, ліквідувати державу Ізраїль. Відповідно до ізраїльського погляду на ці події, Хамас захопив владу у секторі Гази. Палестинці ж вважають, що Хамас прийшов до влади через вибори. Ізраїль вважає Хамас терористами, але для Палестини це ще і політичний, громадянський та релігійний рух. Якщо ви думаєте, що Хамас був невеликою групою, яка, мов би, прилетіла ніби з іншої планети до Палестини, і тепер ви можете знищити їх, наприклад, як свого часу Аль-Каїда була знищена у Сирії та Іраку, ви можете намагатись це зробити. Але коли йдеться про Хамас, тут ситуація зовсім інша. Це рух, який дуже інтегрований у палестинське суспільство через провал угод в Осло, які мали на меті створення палестинської держави. І переважна більшість палестинців сподівалися, що настав кінець страждань і навіть кінець окупації. Халед Аль-Харуб згадує угоди в Осло, укладені у 93-му році. Тоді лідер організації визволення Палестини Ясір Арафат і прем'єр-міністр Ізраїлю Іцхак Рабін уклали меморандум про принципи співіснування двох держав – євреїв і палестинців. За цю спробу налагодити мир вони навіть отримали Нобелівську премію миру. Однак миру на Близькому Сході так і не сталося. Arafat's favorite role model, Charles de Gaulle, leading the French out of those of all those today. Yet Arafat's position now is so different. No one ever questioned the capacity of de Gaulle, a Khomeini, now a Mandela, to lead. And almost everyone, even his own,
Палестинський народ опинився у глухому куті, втратив надію. З 1993 року її немає. Натомість усе протилежне їхнім сподіванням матеріалізувалося. Поглиблення окупації, розширення поселень і все, що залишилося від землі, яка мала бути землею незалежної палестинської держави. Це територія на Західному березі, у Східному Єрусалимі та в секторі Газа, де Хамас переміг на тих виборах у 2006 році. Відтоді вони правлять у секторі Газа і керують 2 300 000 палестинців. Хамас не визнав угод, підписаних в Осло, і запропонував власний шлях боротьби за цілісну Палестину. Вони проникали до Ізраїлю і чинили теракти на його території, обстрілювали Ізраїль. Сам Хамас у 2011-му повідомляв про кількість жертв терактів, які були скоєні за останні понад 20 років. Вона приблизно така ж, як кількість загиблих від їхніх атак лише за день, 7 жовтня. Але питання, як палестинці Гази підтримували рух, який пропагував такий насильницький шлях опору, та й чи всі підтримували насправді? Справа у розпачі. Розпач є джерелом ентузіазму та радикалізації. Це не виправдання діям Хамасу, але люди проголосували за Хамас 17 років тому, бо їм набридла окупація. Їм набрид мирний процес, який у той час нікуди не йшов. Вони зневірилися, що палестинська влада не виконала те, що вона обіцяла, і стала дуже корумпованою. І вони шукали чогось іншого. Іноді, коли ви шукаєте щось інше, ви не обов'язково знаходите хороше. Ізраїль практично покарав Газу та її мешканців за те, що вони проголосували за Хамас і не протестували проти нього. Але що вони могли вдіяти? Після перемоги Хамасу на виборах у Газі Ізраїль суворо контролював повітряний простір над Газою та її берегову лінію, вирішував, які товари могли потрапляти до Гази через прикордонні пункти. Палестинцям Гази потрібно було отримувати спеціальні дозволи, щоб виїхати до Ізраїлю чи до сусіднього Єгипту. Здебільшого їх видавали лише на термінове лікування, та й ті отримати було вкрай непросто. Human Rights Watch неодноразово називала Газу ізраїльською в'язницею просто неба. Газа, де густота населення вдесятеро перевищувала ізраїльську, ставала все менш придатною до життя. Правозахисники наголошують, у Газі бракує питної води і медикаментів. Майже половина населення – безробітні. Тож ця блокада, гадаю, створила унікальну колективну психіку, після чого підтримка і популярність Хамас зросла. І навіть у їхньому опорі ізраїльській окупації та ізраїльській владі палестинці захоплювалися всім тим, що Хамас робив упродовж десятиліть. Але насправді це не зовсім так. Відстежити, скільки людей у Газі нині підтримують Хамас, практично неможливо. І ось чому. У Палестині, включно з Газою, не було виборів майже 20 років. Отже, Хамас справді вигравав вибори багато років тому. Але половина населення Гази нині – це діти до 18 років. Отже, за визначенням, величезна кількість палестинців у Газі не голосувала за Хамас. Антоні Лювенштейн працював у Газі як репортер упродовж майже 20 років і, зокрема, спілкувався із владою Хамас. Він наголошує, що Хамас встиг побудувати у Газі теократичну патріархальну державу, де немає свободи слова і поваги до прав людини. Та все ж це влада, яка не просто воює, але й забезпечує роботу державних інституцій, що відрізняє Хамас від інших терористичних угрупувань, скажімо, Ісламської держави чи Аль-Каїди. Попри це, Ізраїль, США, ЄС і Британія визнають Хамас терористами або в цілому, або саме його військове крило. А ось, наприклад, Росія, куди нещодавно бойовики Хамасу їздили на переговори? Ні. Лювенштейн у своїй книзі «Палестинська лабораторія» розповідає про те, як Ізраїль перетворив Газу на своєрідне поле для дослідів, де роками тестував технології для контролю над палестинцями. Ба більше, Ізраїль наголошував, що знає все про наміри і тактику Хамасу. Однак 7 жовтня з'ясувалося, що це не так. Багато років Ізраїль фактично проєктував йому свою логіку на логіку Хамаси. Ми думали, що Хамас зрештою захоче стати ефективним правителем території і населення Гази, що вони насправді дбають про інтереси свого народу, що хочуть дослухатися до суспільства, хочуть розвивати економіку, відбудовувати сектор Гази, і що вони будуть готові досягти спільної згоди щодо економічних вигод і деяких інших речей. Гадаю, ми помилилися. Вони реалізували подвійну стратегію, коли з одного боку зберігали спокій у секторі Газа, щоб поліпшити там ситуацію та використовувати таке покращення ситуації як парасольку або щит для свого військового відновлення та розбудови їхнього потенціалу до дня X, який, на жаль, стався 7 жовтня.
Тоді Хамас несподівано напав на Ізраїль, здійснив рейди у мирні міста і поселення на межі з сектором Гази. Це найбільша ескалація ізраїльсько-палестинського конфлікту за останні десятиліття. Понад 1000 цивільних загинуло, сотні людей опинилися у заручниках, частину з них уже відпустили. Понад 3 тижні Хамас та Ізраїль продовжують обмінюватися ракетними ударами, а нині Ізраїль розпочав іноземні рейди у секторі Гази. Чому і як напад Хамасу не був помічений ізраїльською розвідкою? І чому армія Ізраїлю не зреагувала на атаки вчасно? Це ще належить з'ясувати. «Нью-Йорк Таймс» пише, що розвідка США припинила стежити за бойовиками Хамасу, бо вважала, що Ізраїль з цим добре порається самотужки. Ізраїль, у свою чергу, припинив прослуховувати портативні радіоприймачі Хамасу близько року тому, бо вирішив, що це марнування зусиль. Так і з'ясувалося, що ніхто точно не знає, що таке Хамас, чим він займається і що являє собою підготовка Хамасу під землею та над землею, і яка у них стратегія щодо захисту сектора Гази. І хоча роками говорили про те, що Ізраїль дуже ретельно прораховує будь-який крок у здійсненні ймовірного надземного наступу, що вони знають усе, і я гадаю, що ми, науковці та дослідники Хамасу та Ізраїлю, теж більше покладалися на оцінку ізраїльських та американських джерел. Тепер це суворо секретна таємна зона, і ніхто не знає в секторі Газа чи навколо в регіоні, які хитрощі Хамас відпрацьовує під землею і навіть над землею. Це було доведено. Атака 7 жовтня здивувала навіть Ізраїль. Доти ж ми знали, принаймні, у нас було таке враження, що Ізраїль знає про все, що відбувається в секторі Газа. У них є безпілотники у небі над сектором Газа 24/7. Вони усе знають. Ми жартували про це. Якщо я піду до вбиральні, Ізраїль дізнається час цього візиту. Фраза Аль-Хруба про те, що робить Хамас під землею, не фігуральна, а якраз дуже буквальна. Дослідники Хамасу, журналісти, а нині і ізраїльські заручники, яких відпустив Хамас, розповідають про розгалужену мережу тунелів під Газою. Раніше було багато тунелів, які проходили між Єгиптом і Газою. Я бачив ці тунелі у 2009-му. По цих тунелях з Єгипту до Гази доставляли величезну кількість товарів і, безсумнівно, зброї. Наскільки я розумію, ці тунелі були зруйновані Єгиптом багато років тому. Цілком можливо, що вони все ще є, або деякі з них все ще існують. Ми повинні розуміти, що ми говоримо про підземну мережу у сотні кілометрів тунелів, де більшість бойовиків Хамасу, ми говоримо про близько 20-25 тисяч, нині переховуються під землею разом з лідерами та командувачами бойовиків, з командними пунктами, зі зброєю. А ще ізраїльськими заручниками. І це, з одного боку, мотивація для Ізраїлю провести ефективну наземну операцію, аби їх звільнити. А з іншого – один із найбільших ризиків, аби знищити Хамас і зберегти життя полонених ізраїльтян. Ми доберемося до усіх тунелів, усіх бойовиків Хамасу, і поки ми не завершимо цю місію, ми не зупинимося. Це буде потужна війна, це буде смертельна війна, це буде точна війна, і це буде війна, яка назавжди змінить ситуацію. Отак, наскільки це реальна перспектива – повністю знищити Хамас як джерело постійної загрози для Ізраїлю? Найперше нагадаємо, що Хамас – це не класична армія, водночас і не класична політична сила. Це цілий рух, представники якого зосереджені не лише в Газі. Поговоримо щонайперше про військовий аспект. Ми повинні призвести до руйнування найголовніших центрів військової міці Хамасу, щоб не дати Хамасу повернутися до того, щоб вони знову ставали військовою загрозою для Ізраїлю. І коли ми говоримо про усунення Хамасу, ми не говоримо про намір усунути їхню ідеологію. У цьому у нас є доволі твереза усвідомлення, що коли ви маєте справу з ідеологією, ви маєте справу з речима, які у людей в серці та мізках, тож ви не можете просто викорінити його. Однак ми можемо викорінити і знищимо їхні військові можливості. Атака 7 жовтня продемонструвала, що Ізраїлю відомо далеко не все про масштаби, військову тактику і наміри Хамасу. А ще, навіть якщо і вдасться вбити основних військових керівників Хамасу в Газі, які наслідки це може мати? Припустімо, що їм вдалося зламати кістяк Хамас, як військового крила Хамас. Питання, яке постає перед усіма, знову ж таки, включно з центрами ухвалення рішень в Ізраїлі та Америці. Що станеться наступного дня? У вас є, скажімо, 30-40 тисяч сильних чоловіків у військовому крилі. Така собі міні-армія. Отже, якщо ви їх навіть знищите, вони не зникнуть повністю. Вони перегрупуються у, можливо, менші угрупування. І це створило б ще більший хаос і більше радикалізацію.
радикалізм, тому що ніхто не контролював би ці групи. Вони пішли на крайність не тільки проти Ізраїлю, можливо, сусідніх країн, Єгипту, наприклад. Їм нема чого втрачати. Ми можемо припустити, що деякі із бойовиків Хамас розчиняться в інших країнах. В історії люди багато говорили про війну, яка покладе край усім війнам. Чи це саме та остання війна між ізраїльтянами і палестинцями? Якщо ні, ми знову і знову будемо опинятися у тому самому становищі. Перегрупування, нові лідери. Ізраїльтяни вбивали лідерів Хамасу і в минулому, включаючи засновника Хамасу, але вони повернулися. Так, навесні 2004 року ракетними ударами по Газі було знищено духовного лідера Хамасу шейха Ахмеда Ясіна та його наступника Абдула Азіза Ар-Рантісі. Але це аж ніяк не означало краху Хамасу. Особливістю Хамасу є форма колективного керівництва, яка допомагає руху бути більш життєздатним, навіть попри постійні повідомлення ізраїльтян про ліквідацію чергового лідера Хамасу. У них є форма колективного керівництва, тобто політичне бюро, нижче щось на зразок Конституційної ради. Це ніби як міні-парламент, і вони обираються членами руху. А також у них є військове крило, яке є дуже таємним. Ніхто не знає, як таким чином люди та лідери діють у цьому крилі. Вони наголошують на природі колективного лідерства своєї організації. Отже, якби було так, якщо надто велика група зосереджувалася б в руках в одного із лідерів, у цьому випадку увесь рух піддавався б більшій небезпеці. Частина посадовців Хамасу живе за кордоном. Наприклад, політичний лідер Ісмаїл Ханіє працює із Катару. Ще дехто з керівників із офісів у Лівані, де діє ідеологічно близька Хамас-організація Хезболла. А ще у Туреччині, президент якої Реджеп Тайєп Ердоган відкрито підтримує дії Хамасу. Підтверджень, що від Туреччини бойовикам надходить і фінансова допомога, недостатньо. А ось найбільші грошові надходження, а також поставки зброї Хамас отримує від Ірану. За даними Держдепартаменту Сполучених Штатів, щорічно Іран вкладає близько 100 мільйонів доларів у розвиток Хамасу. Та повернімося до знищення політичної і військової верхівки Хамасу. Кобі Майкл нагадує, не варто думати, що Ізраїль не зможе дотягнутися до них де-інде за межами Гази. Taking nine Israeli athletes hostage. Після різанини під час Олімпійських ігор у Мюнхені в 1972 році ізраїльський уряд вирішив переслідувати всіх терористів Чорного вересня Фатху, відповідальних за цю різанину. І зрештою, останній терорист, який брав участь у цій різанині, був убитий в 1993 році, через 21 рік після різанини. А це означає, що у нас довга пам'ять, і ми будемо переслідувати усіх лідерів Хамасу. І ми не розрізняємо політичних лідерів і військових лідерів. Усі вони вбивці, усі вони монстри, і усі вони повинні померти. І ми будемо переслідувати їх, і ми їх знищимо. На це в нас підуть місяці, роки. Зрештою, ніхто не залишиться живим. Ізраїль вже робив це раніше, Ізраїль зробить це знову. Ізраїльська влада витратила роки на те, щоб роз'їжджати по всьому світу, здобувати розвідувальні дані і вбивати чимало палестинців. Деякі з них не мали нічого спільного з нападом, а деякі так. І це не було в межах кордонів Ізраїлю і Палестини. Це було переважно в Європі та інших місцях. Я гадаю, що найближчими місяцями та роками ви побачите, що більшість керівництва Хамасу, де б вони зараз не були, в багатьох арабських країнах почнуть вбивати. Я гадаю, це неминуче. Уявімо, що операція Ізраїлю буде успішною. Хамас вдасться нейтралізувати. Когось убити, хтось втече за кордон, і для бойовиків настане період мобілізації сил. Що в цей час буде із сектором Гази, де нині палестинці фактично заблоковані без можливості виїхати, із невеликими надходженнями гуманітарної допомоги і постійними обстрілами з боку Ізраїлю? Хто керуватиме Газою? Можливо, ми покінчимо за тиждень з Хамасом у військовому плані, але ми повинні мати національну палестинську єдність і під цю єдність формувати новий уряд, проводити нові вибори, обирати владу, яка матиме легітимність, або через вибори, або через залучення всіх сторін, включаючи Хамас. І в цьому випадку має бути умова, що Західний берег і сектор Газа – це одна одиниця, це єдина палестинська держава. Як зазначає Йосі Мекельберг, врешті доведеться повертатися до мирного процесу. Обговорення співіснування двох держав – Ізраїлю і Палестини – за участі легітимних представників обох сторін, які будуть справді вмотивовані досягти миру.
Думаю, що ізраїльтянам і палестинцям потрібні нові уряди з новими ідеями, які здатні відійти від ідеї безпеки через призму конфронтації, а також побачити, що єдиний шлях – дипломатичний. Реальність полягає в тому, що уряд Нетаньяху не прагне миру. Він прагне підтримувати те, що він називає статус-кво, і принципи якого повністю похитнулися 7 жовтня. Це означає, що уряду, щоб він був здатен розпочати важкий мирний процес, потрібно нове керівництво. Та й міжнародне співтовариство має зіграти активну роль. Я думаю, що якщо хтось це розуміє, то це, мабуть, саме люди в Україні. Як лідерство, справді хороше лідерство може багато важити. Але це оптимістичний сценарій. Є ще один – тотальна дестабілізація, яка може прийти у регіон на роки. Наразі немає жодного плану щодо того, що станеться, якщо або коли Хамас буде повалено. Я б припустив, що Хамас можна перемогти військовим шляхом. Але я думаю, що це буде неймовірно складно. Це буде, по суті, партизанська війна. І тут можна порівняти це з Іраком та Афганістаном після 11 вересня. США заходять в Афганістан, талібів повалено за 3 тижні. Вони заходять в Ірак, Саддама Хусейна скинули за 3 тижні. Це було не найважче. Найскладнішим було те, що відбулося після 2 десятиліть жорстокої партизанської війни, яку США програли. Ми можемо легко уявити сценарій, в якому виростуть покоління людей у мусульманському арабському світі, які будуть неймовірно розлючені, і це не лише палестинці. Саме так сталося в Іраку та Афганістані. Ніщо з цього не виправдовує майбутній тероризм чи напади на цивільне населення. Звичайно, ні. Але це пояснює ті зображення з нинішньої війни, які ми всі бачимо в медіа. Палестинці всюди кажуть, що це геноцидна війна, коли ви садите 2 300 000 людей у клітку на 20 днів, відключаєте їм воду, електрику, запаси їжі, ліки, фактично морите їх голодом на цій дуже вузькій смужці землі. І єдине, що ви робите, це просто бомбардуєте їх щогодини. Це екзистенційна війна для нас. Теоретично у вас є 2 варіанти – бути чи не бути. Однак варіант не бути для нас не варіант. Єдиний варіант – бути. А отже, бути нам чи їм. Це гра з нульовою сумою. Ми знаємо, що вам так само важливо дивитися у глибшу суть речей, крім поверхового сприйняття новин, як і для нас. Ми системно відстежуємо війну між Ізраїлем і Хамас, тож, щоб не пропустити оновлення із цієї теми і пояснення щодо інших актуальних подій, не забудьте підписатися на Суспільне новини і поділитися у коментарях, чи це відео було вам корисним.